Друзі, всім привіт! Сьогодні я разом з вами буду готувати ось такі чудові огірки. Готуються вони у власному соку, а рецепт неймовірно простий. Якщо помідори у власному соку – це звичне для нас діло, то чому б не спробувати ось таку смакоту? Використовувати я буду хрін, часник, кріп та лавровий листочок з духмяним перчиком. Також мені знадобиться сіль та гірчиця в порошку і, звичайно, огірки. Сьогодні я буду використовувати 2 кілограми. До речі, для цього рецепту огірки повинні бути різного розміру. Ось, для прикладу, дивіться, великі і маленькі. Усі огірки, що в мене є, я ділю на 2 частини – кілограм великих та кілограм малих. Ті, що більше за розміром, я буду натирати на ось такій механічній терці. Сітку на терці я вибираю з великими отворами і натираю весь кілограм крупних огірків. До цієї маси тепер я додаю сіль та вичавлений через прес часник. Усі пропорції я також вкажу в описі до відео. Тепер все ретельно перемішую та залишаю хвилин на 10 просто на столі постояти, пустити сік. Тим часом підготую огірки меншого розміру, відрізавши в них хвостики та носики. До речі, огірки, як і перед будь-якою консервацією, я обов'язково замочую в холодній воді. Тепер беру листя хрону, 2 я наріжу, а один залишу таким ціленьким. Нарізаю не дрібно, шматочками довільного розміру. Через 10 хвилин подивіться, скільки соку виділилось. Це означає те, що можна продовжувати далі готувати. Солитиму я в 2-літровій банці, але можна використати 2 банки по 1 літру. На дно я кладу гілочки кропу, вони вже в мене трохи підсушені, але можна використовувати і зелену масу. Зверху буде листя хрону. Лавровий листочок та 3 горошинки духмяного перцю. Далі додаю пару ложок оцієї натертої маси, лише щоб було покрите дно. Тепер намагатимусь максимально щільно розмістити огірки. Так як ви вже здогадались, складати я буду все шарами, тому буде шар натертих огірків, цілі огірочки і знову натерті. Знову кладу огірково-часникову масу, намагаючись зробити так, щоб воно і між огірками потрапило. Допомагати собі можете будь-яким способом, можна навіть дерев'яною шпажкою допомогти, щоб досягти ось такого рівномірного результату. Далі знову шар спецій в тому самому порядку. Огіркова маса та знову огірки до самого верху банки. Ось приблизно такий вигляд матиме ваша баночка, коли буде повністю заповнена. Зверху доливаю ще десь ложечку самого соку і прикриваю ось тим листком цілим хрону, який я залишила на початку. Далі беру порошок гірчиці і засипаю верх нею. Якщо у вас баночка з вузьким горлом, то у вас піде менше гірчиці. В мене пішло трохи більше 2 столових ложок. Розрівнявши гірчицю, просто накриваю кришкою та відправляю до холодильника одразу.
Скуштувати огірки можна вже через 4 дні десь, вони будуть малосольними, але повноцінний їх смак розкриється через місяць. З вказаної порції в мене вийшла 2-літрова банка і ще 5-літрова маленька. Все залежить від того, наскільки щільно вам вдасться вкласти огірки до першої банки. Зберігаються вони в прохолодному місці впродовж року, не перекисають, дуже смачні, а натерті огірки ви можете використовувати для салатів та розсольнику. А я вам дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного!